У обласній Держекоінспекції новий керівник ним став Сергій Поліщук. Досі він був першим заступником начальника Державної екологічної інспекції у Черкаській області. Нагадаю, попереднього керівника Миколу Клименка звільнили, але він через суд кілька разів поновлювався на посаді. Після того активісти та громадськість почали активні протести з вимогою звільнення, жалілися на вибіркові екологічні рейди та фальсифіковані штрафи.